За 3 дні до початку Кубку світу оголосили склад збірної України на перший етап Концяалахті. До чоловічої команди увійшли Дмитро Підручний, 31 рік, чемпіон світу 2019 року у гонці переслідування. В минулому сезоні став 37-м в загальному заліку Кубку світу, краще місце 4-те. Антон Дученко, 25 років, дебютував 3 сезони тому. У минулому сезоні в загальному заліку став 39-м. Кращий результат на Кубку світу – 5-те місце. Богдан Символ, 25 років. Дебютував на Кубку світу у сезоні 2020-2021. Краще місце на Кубку світу – 19-те. В минулому сезоні став 60-м в загальному заліку. Артем Прима, 35 років. Проведе свій 13-й сезон. Краще місце на Кубку світу – 5-те. У минулому сезоні в загальному заліку посів 70-ту позицію. Тарас Лисюк, 26 років. Дебютував на Кубку світу в сезоні 2018-2019. Переважно виступає на Кубку IBU. Усього на Кубку світу провів 10 гонок. Краще місце – 32-ге. Денис Насико, 27 років. Дебютував на Кубку світу на першому етапі в минулому році. Провів лише 2 гонки. Виступає на Кубку IBU. До складу жіночої збірної увійшли Юлія Джима, 32 роки, олімпійська чемпіонка 2014 року у складі естафети. Має 8 особистих подіумів Кубку світу, з них 1 перемога. В минулому сезоні в загальному заліку стала 41-ю. Олена Білосюк, 35 років. В складі естафетної четвірки 2014 року стала олімпійською чемпіонкою. Чемпіонка світу 2013 року у спринтерській гонці. В минулому сезоні в загальному заліку стала 46-ю. Має 6 особистих подіумів, з них 1 перемога. Дар'я Блажко, 26 років. Провела 3 сезони на Кубку світу. Найкращий результат – 12-те місце. В минулому сезоні стала 53-ю в загальному заліку. Ірина Петренко, 30 років. В минулому сезоні на Кубку світу провела лише кілька гонок. Та стала 89-ю у загальному заліку. Найкраще місце на Кубку світу – 7-ме. Ганна Кривонос, 25 років. На Кубку світу провела лише 1 гонку у 2019 році. Виступає на Кубку IBU. Анастасія Маркушина пропустить старт сезону через хворобу.